Цьогорічні ціни на насіння, як від вітчизняних виробників, так і закордонних, зросли в 2-3 рази порівняно з минулорічними. Приміром, такі пакетики капусти коштують від 3 до 6 гривень. Огірків – від 3 до 15. За кілограм елітної картоплі просять 20 гривень. Вартість вплинула на товарообіг, кажуть продавці. Краяни цієї весни купують насіння менше, однак від традиційних овочів усе-таки не відмовляються. Купують все насіння. І бурячок купують, і морку купують, огірочки купують. Капусту купують, все купують в нас. Зараз купують те, що потрібно висівати. Насамперед це йде укроп, щавель, петрушка, морковка. От такі, потім пізніше беруть огірочки. Не так шкода викласти кругленьку суму за товар, як не хочеться купувати кота в мішку, зізнаються покупці. Як не потрапити на фальсифікат? Фахівці рекомендують купувати насіння у спеціалізованих магазинах. Насіння зараз надзвичайно багато, і, можливо, серед нього є і таке фальсифіковане насіння, яке збирають люди самі, які розфасовують їх у пакети. Але кожен, хто купує насіння, повинен знати, що його потрібно купувати в спеціалізованих магазинах, що воно має мати сертифікат якості. Якісний товар повинен мати відповідні документи. На кожну партію насіння видається сертифікат. У ньому зазначена назва культури, її сорт, репродуктивність, чистота, номер партії та місце походження. Якщо дані, вказані у сертифікаті, збігаються з тими, що зазначені на упаковці з насінням, то насіння якісне. А якщо торговець відмовляється показати такі папери, то краще не ризикувати та не купувати у нього посівний матеріал. Нужно смотреть на маркировку семян, на сроки годности. Обязательно нужно смотреть на количество семян в упаковке, потому что, скажем, то, что опять же относится к контрафактным, контрафактной продукции, это могут выпустить достаточно большой объемный пакет, в котором визуально будет казаться, что там много семян, но это будет продаваться упаковка, а не семена, а насыпано там может быть именно абсолютно мало. Продавці на ринку запевняють, вони теж продають товар якісний і, відповідно, сертифікований. У нас все насіння сертифіковане. Ага, у вас є сертифікат? Так, звісно. У нас все насіння перевіряється через державну лабораторію, здаємо на аналізи, а лише потім тільки продаємо. У нас такого немає насіння, щоб ми продавали щось не сертифіковане. Агрономи стверджують, що неврожай лише на 20% залежить від неякісного стану ґрунту та невідповідних погодних умов. Зазвичай причина саме у неякісному насінні. Щоб не помилитися з вибором, потрібно дотримуватися простих рекомендацій при купівлі товару. По-перше, вибирайте вже відомі сорти. Новинки випробовуйте спочатку на невеликих ділянках. А ще купуйте насіння, рекомендоване для вашого регіону. Беріть його тільки в спеціалізованих магазинах та торгових точках на ринку. Та пам'ятайте, що весь товар, який потрапляє в роздрібну торгівлю, обов'язково повинен мати відповідні сертифікати. Анна Оникієнко, Андрій Лазарук, Юрій Чорний для інформаційного випуску.